Як церква має ставитись до своїх прихожан, державних діячів? Так, як і до інших вірян? Чи якось по-особливому, враховуючи те, що останні впливають на життя держави і спільноти значно сильніше? Не варто відповідно до та брати під увагу їхню відповідальність, їхні, що так скажу, труди, але не повинні, як то нас кажуть, чилувати патинки. Значить, не повинні, як приходить така людина до церкви, низько кланятися і все по імені його згадувати на кожній проповіді. Ні, повинні дуже шанобливо, але гідно ставитись. Остаточно це і ми всі є перед Богом люди. Але повинні брати під увагу, що та людина, ну так як кожна, скажімо, людина, яка має велику відповідальність, скажімо, лікар, який робить хірургічні втручання, також людина, яка заслуговує на увагу, а крім того, має дуже поважні, що так сказати, проблеми моральні, інші. Так само і цей треба чи брати під увагу, але не порабчки, як справжній чи помогти. І бачите, священик повинен остаточно бути дуже чулий на всі потреби всіх тих, хто є під його опікою. І відповідно до потреб ставитися до них. Значить, не можна людину, яка має таку відповідальність, як, скажімо, політик, так ставитись до нього, як до, скажімо, до молодого хлопця чи дівчини, чи до якоїсь людини, яка має також свою, скажімо, якусь завдання, але далеко менш відповідальне. Хоча до всіх мусить ставитися з надзвичайною пошаною, бо це є всі люди. Які всі, чи мають великого становища, чи не мають його, всі є люди і всі мають однакове право до послуг священика. Тут же зі сторони священика мусить бути та второпність, щоб він відповідно послужив, допоміг кожній людині відповідно до її завдання життєвого.